Мова йде про удар по військовому аеродрому Липецьк. Там зберігались керовані авіабомби і російська військова авіація. Повідомляється, що безпілотники поцілили по військових складах, що призвело до пожежі та детонації боєприпасів. Відеозаписи потужного вибуху почали розповсюджувати в соцмережах місцеві жителі. Пізніше тамтешня влада підтвердила масовану атаку безпілотників. А про те, чому українська влада відкрито визнає успіх цієї операції, кореспондент BBC в Києві Джеймс Вотерхаус далі. Джерела Служби безпеки України повідомили BBC, що удару безпілотниками було завдано по авіабазі у російському Липецьку. Вони додали, що крім сотень керованих авіабомб, які там зберігали росіяни, на авіабазі перебували винищувачі та бомбардувальники. Це підтверджують російські військові блогери, які працюють по інший бік кордону, а також місцеві російські чиновники. Припускаю, що з'являться супутникові знімки, завдяки яким ми зможемо побачити завдану там шкоду. У соцмережах з'явилися відео, на яких видно кілька вибухів та велику пожежу. Це той тип операції, який Україна хотіла провести вже дуже давно. Вона часто казала, що змушена воювати зі зв'язаними руками через небажання Заходу дозволяти Україні удари по цілях всередині Росії. Але зараз є загальна згода, і США, і Німеччина, і Великобританія вважають, що ця транскордонна атака українців на російську землю цілком узгоджується з правом українців захищатися. А обсяги цієї атаки безпілотників, продовження наступу вплив Росії та заяви про те, що ще більше селищ переходить під український контроль, стає зрозуміло. Україна в цю операцію інвестує. Але ставки високі, бо на Східному фронті в Україні росіяни відтісняють українців. Однак, схоже, український наступ змушує росіян передислокувати війська з інших місць, що, можливо, і було метою цієї операції. Це був кореспондент BBC у Києві про те, що відомо про удар по авіабазі в Липецьку з українського боку. Але от загалом, як оцінюють операцію цієї ночі в російському тилу? Метью Севіл очолює відділ військових досліджень Королівському інституті оборонних досліджень. І ось його думка. Атака на авіабазу може відбуватися як підтримка наземної операції, що почалася цього тижня у Курській області. І також це може бути продовженням тривалої української кампанії з використання дронів по цілях глибоко на території Росії, по російській інфраструктурі, складах з боєприпасами і логістичних центрах. Щодо авіабаз, є віддалені місця, звідки злітають великі російські бомбардувальники, які запускають крилаті ракети, і інші засоби, які б'ють по українській цивільній інфраструктурі і містах. І авіабази в таких місцях, як Липецьк, звідти піднімаються винищувачі, які несуть каби. Вони атакують українські сили на півночі країни, довкола Харкова. Тому Курськ, Липецьк, Воронеж вже і раніше ставали мішенями. Ударами по авіабазах намагаються відтіснити російські літаки, які сильно загрожують українським силам. По деяких із цих цілей вони би хотіли бити атакамсами, балістичними ракетами наземного базування, які надають Сполучені Штати. Але це крайній засіб. Саме тому використовують дрони. Операція у Курській області може бути здійснена для посилення тиску на російські сили, які намагаються загрожувати Харкову, хоча той наступ зупинився кілька тижнів тому. Також є політичний елемент. Це може бути сигналом Заходу, що Україна продовжує боротьбу. Тоді, як останні півроку говорили лише про російський тиск на фронті, нинішні події змінюють цей наратив. І ще це для росіян приниження. Ми ще не знаємо, яким буде остаточний масштаб і тривалість цієї наземної операції.